Ця дорога веде до Запорізького аеропорту. Саме тому об'єкт вважається стратегічно важливим. Дорожнє покриття тут не бачило капітального ремонту близько 20 років. Наразі тут розпочався другий етап робіт. Перший етап завершився ще у минулому році. Тоді ремонтували дорогу від траси Харків-Сімферополь до військового містечка. Зараз важка техніка заїхала на вулицю Блакитну. Звідси розпочнеться друга черга капітального ремонту. Поки що тут триває підготовка. Робітники знімають старий асфальт, бетонний бордюр та дорожні плити. Проконтролювати початок робіт сюди приїхав мер Володимир Буряк. Поспілкувався з працівниками, ті кажуть, планують закінчити ремонт за декілька місяців. Будемо брати себе орієнтовно 2 місяці. Да. Да. Но мне главное, как я всегда говорю, мне не срок какой-то к чему-то, мне главное качество. Да. Выполнение в полном объеме, выполнение всех работ. Самое главное – качественно. А то, что там скажем, закончится в середине сентября, никто, как говорится, возражать не будет. Но для себя мы берем там отсчет с 1 июля. За декілька місяців тут не тільки відремонтують дорогу, а ще приведуть до ладу прилеглу територію. Передбачається наступне. Три остановочні комплекси, потім пішохідні дорожки і брусчатка з однієї сторони, потім там, після того, як мостик перейдемо, переходимо на другу сторону, де остановочний комплекс, там ми закінчуємо. Предусматривається, що проєктом розмітка, дорожні знаки. Мер зазначив, ремонт дороги триматиме на особистому контролі, оскільки саме цей об'єкт – показник якості інфраструктури міста. Запевнив, роботи ніяк не завадять руху до аеропорту. На сьогоднішній день, з учетом увеличеного кількості рейсів, які сьогодні, це не дуже приємно говорити, з нашого аеропорту, не дозволяють повністю закрити дорогу сьогодні. В принципі, можна було б її зробити за місяць. Тому знайшли вихід з цього рішення. Ми будемо робити по частям, в шахматному порядку, з привлеченням сюди національної поліції, регулювальників, для того, щоб не створювати труднощі і таких небольших неудобств пасажирам нашого аеропорту, гостям нашого аеропорту, попросту жителям міста Запоріжжя, які либо прилітають, либо вилітають з аеропорту. Наразі ремонт цієї дороги реалізується паралельно з реконструкцією аеропорту. В мерії впевнені, це вплине на розвиток усього Литовища в цілому.